Пане Гончар, все-таки хочу запитатися вас. Тобто після цієї агресії окупаційної ми бачимо агресію енергетичну? Не після, а на додаток. Ми не можемо говорити про те, що воєнний пресинг ослаблений. Це може просто здаватись так. Тобто це цілеспрямовані дії, які мають на меті посилити тотальний пресинг на Україну. І в даному випадку не тільки на Україну, в сюжеті цього не прозвучало, також практично представник Російської Федерації в Євросоюзі зробив заяву про те, що якщо з Європейського Союзу розпочнуться реверсні постачання газу в Україну, то Росія буде готова припинити постачання газу і для Європи. Тобто це, в принципі, сигнал того, що Росія нервує. І в даному випадку з боку України робляться адекватні кроки. Ми не можемо собі дозволити брати газ по ціні, яка політично мотивована. Інша справа, що уряд зараз має зробити певні кроки, які передбачені чинним контрактом. А саме, офіційно повідомити російську сторону про те, що необхідно провести консультації, це має бути зроблено 20-денний період. Звісна справа, якщо не досягається якоїсь згоди, тоді автоматично можемо звертатися в Стокгольмський арбітраж з цього приводу. І, власне кажучи, те, що Путін сказав, що маємо перейти на передоплату, але не варто поспішати, це говорить про те, що вони не впевнені до кінця в даному кроці. І ми буквально вже бачимо з початку цього тижня, як котування акцій «Газпрому» на лондонській, на франкфуртській і на московській навіть біржі йдуть вниз. Так що це просто ігрища, вони зараз носять такий політико-психологічний тиск на уряд в Україні. Але насправді в Москві розуміють, що ця палка має два кінці, і вона серйозно б'є і по самому «Газпрому», і по Росії. Так хто буде і як платити? Україна має зараз головний козир, і Україна може відмовитися купувати російський газ? Чи це неможливо, і Росія, знаючи це, насправді виставить все одно свою ціну? Росія може виставляти свою ціну, згідно того, як це написано в контракті, вона це зробила. Це дійсно зараз найвища ціна в Європі. Але, знову ж таки, ми виходимо з того, що ця ціна політично мотивована, і ми не маємо її платити. І тому, якби, має відбутись раунд консультацій, те, що передбачено, в принципі, і статтею, пунктом 4 контракту куплі-продажу газу. Тому в даному випадку мова йде про те, щоб дійсно мати міцні нерви в даному випадку. Перш за все, важливо для українського уряду. І не бігти якимось чином домовлятись кулуарно, сепаратно саме про питання ціни. Тому що Росія, в принципі, намагається запустити шаблонний механізм, як це було завжди. Створити боргову, створити цінову проблему і очікувати, що в Білокам'яну примчиться українська делегація для газової капітуляції. Тобто зараз потрібно діяти з точністю до навпаки. Наша позиція зараз більш сильна на тлі того, що відбувається навколо України і що провокується Росією, як в економічному плані, так і в воєнному. Пане Юре, ви погоджуєтеся, що зараз не потрібно бігти на переговори? Абсолютно. Я готовий підписатися під цим, що сказав експерт. І крім того, треба пам'ятати ще одну річ. Скрапний газ в Сполучених Штатах набирає оберти. І, в принципі, була заява німецького уряду, мається сланцевий газ, який можна в скрапленому виді доставляти до Європи. І це фактично революція. І була заява в Німеччині, що Європа теоретично може взагалі відмовитися від російського газу. Це буде коштувати на сьогоднішній день десь $120 на кожного жителя Європи в рік. Тобто Європа однозначно буде зараз все робити, щоб в перспективі відмовлятися від російського газу. Але для Росії це крах. Тобто межа тиску Росії об'єктивно дуже обмежена. І тут Україна не має також іншого зараз виходу. Ми повинні зменшувати свої обсяги, ми повинні перебувати свою індустрію на більш заощадні технології і інвестувати в власну газовидобичу. Позиція пана Балуса. Я хотел бы сказать, что отчасти согласен с тем, что необходимо делать более экономичные все системы энергорасходов. Это все правильно. Но только не согласен категорически с тем, что нам необходимо ехать в Москву и договариваться. Вот это точно нет. Нам необходимо договариваться. Слишком большой и мощный сосед. Как уговорил Ульянов по кличке Ленин,
экономика, политика, вернее, это концентрированное выражение экономики. Так вот, если следовать этому, то для России это только потеря, только деньги. А для нас это потеря политики, потому что нам нищать некуда дальше. И сегодня эти разговоры о сланцевом газе, я занимался этим вопросом как секретарь экологического комитета, это 10 лет. Нам надо жить сегодня. У нас сегодня проблемы, и власть сегодня делает те же ошибки в экономике. Саша говорила о том, что у нас самый бедный регион Донецк. Так при законы, которые они принимают и по пенсиям, остановили индексацию, повышение тарифов и цены на газ. И все, что сегодня происходит, это только то, что ухудшает эту ситуацию, а не улучшает ее. Мы сегодня говорим о Востоке, о Донбассе. И говоря об этом, мы должны отдавать себе отчет, что нам надо, если надо, пусть правящая наша сегодняшняя верхушка ужом ползет туда, но решает вопросы. Потому что экономика в первую очередь. З нами на прямому зв'язку. Давайте тільки коротко. Того, щоб повзти ужом і вирішувати питання. Тоді результат буде такий самий, як в 2009 році, як в 2010 році в Харкові. Тобто якраз зараз цього не варто робити. Треба витримати паузу і отримати позицію більш сильну при координації зусиль з Європейським Союзом. Тільки тоді вдасться досягти необхідного нам рішення. Інакше це буде чергова поразка. Це теорія. Я прошу прощення.